Новий рік у гостях у персонажів Миколи Гоголя. Такий туристичний маршрут пропонують наші журналісти, бо самі його спробували. Це інтелектуально і з розвагами, а за ціною десь 5 тисяч. Тут і музеї, і вистави, і новорічно-різдвяна вечеря, і повне занурення у світ чортівні та етнографії. Про всі принади такого відпочинку розкаже Ольга Чайко. 3,5 години від Києва, 2,5 від Харкова, а від Полтави взагалі рукою подати. І от воно, село Великі Сорочинці, цілий світ Гоголя. Він людина, яка любила подорожувати. Це раз. Людина, яка дуже цікавилась всім оточуючим і яка любила записувати все, що його цікавило. Гоголі усіх калібрів живі. І не дуже. На в'їзді вас зустріне пам'ятник, далі невеличкий музей, який краще занурить у атмосферу. Зараз музейники у звичайному та на свята обіцяють передягнутися і запросити акторів. Вони розважатимуть гостей упродовж цього туру. Ось так, наприклад, відспівуватимуть панночку у селі на підвалі. Дорогош, ти нас слышала? Як трохи відійдете від чортівні, можна селитися. Але й тут містика не відступає. Вітаю вас на хуторі Гоголя. Пан голова, козак Сербегус, коваль Вакула. Кожна хатка має своє ім'я. Цей хутір колишній журналіст Сергій Кузьмін почав ладнати 10 років тому. Частина хат автентичні, частина нові, але від традиційних не відрізниш. Так ніби в гостях у бабусі. Глечику років, мабуть, 80-90. Прялці близько 100 років. Рушникам півстоліття вже є. В селі атмосфера в Великих Сорочинцях така, як описав Микола Васильович Гоголь в своїх творах. Бісовщина, чертовщина присутствує. Після новорічних свят вже бронюють ярмарок. Одночасно тут можуть відпочивати 30 людей. У звичний сезон ніч коштує 600 гривень. На Новий рік та Різдво ціна подвоїться, плюс вечеря. На свята сюди їдуть заради видовища, звісно, із Гоголем. Не тільки природня там якось схожа на Гоголя, а те, що я ще знаю про нього дуже багато. Микола Іванович гоголює з 2003 року. Спочатку був у Перуці, тепер усе своє. Програма щоразу нова, бо для нього розповідати про письменника – як дихати. Не шкода навіть нового року. Я можу розказувати з самого ранку до вечора. І от коли вони послухають екскурсію, вони кажуть, ви знаєте, от ми після вашої екскурсії обов'язково що-небудь перечитаємо. Якби Миколу Васильовича пригласили, він був би щасливий. Актори уже готують фрагменти з ночі перед Різдвом та вечерів на хуторі біля Диканьки. Розпівуються і діти. Для них – за щастя пощадрувати та поколядувати. Заходьте! Ой, сивая тай зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір. А на наступний ранок, як добряче відпочинете, можна подбати й про духовне. Тут і церква, до Гоголя хрестили, і за 40 хвилин автівкою містечко Опішня. Відоме своїми гончарами, і хоч музей найкраще виглядає влітку, та й узимку тут є що побачити. Наприклад, якими іграшками прикрашали ялинку у давнину. І зробити маленьку собі, на згадку. А ще повірити у диво. Це є іграшка. От раніше вона коштувала 1 копійку, тому називається монетка. Її на базарі ще гончарі на іздачі давали. Взагалі диво, що Бог дав людині руки, і людина може руками робити такі дива. Цей маршрут не для тих, хто хоче просто поїсти, випити і після новорічних чи різдвяних привітань заснути на усю наступну добу. І хоча така опція теж є, та ця пригода більше для любителів зануритись у казковий і дещо музейний світ. З Полтавщини Ольга Чайко, Владислав Костюков та Владислав Нікітенко. Факти ICTV.